Стрілянина в Атланті, штату Джорджія. Одна людина загинула, троє поранення. Вогонь відкрив один із пасажирів у вагоні. Метро очевидці розповіли, чоловік приблизно 30 років почав хаотично стріляти в людей. На місце злочину терміново прибула поліція. Стрільця затримали. Він зараз під вартою. Хто він і чому стріляв? Поки що невідомо. Станцію метро закрили, а пасажирів евакуювали.